навколішки перед обвинуваченим у забитті сина, вибухове розв'язання побутової суперечки та перекриття фінансового кисню для лікарні. Про це та більше сьогодні у «Віка підсумках». У студії Ірина Малюкова. Вітаю! Материнські сльози, натиск громади та абсолютна незворушність підсудного. Обвинуваченому у фатальному побитті під черкеським нічним клубом продовжили міру запобіжного заходу. Нагадаю, ще на початку грудня суд виніс ухвалу про цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Останнє мати забитого хлопця попросила показати просто в залі судового засідання. Навіть стала перед підсудним на коліна. Батьківські сльози на нього не вплинули, довелося викликати поліцію. Та електронного браслета в хлопця не виявили. Чому правоохоронці не виконали рішення суду, дізнавалися наші журналісти. На судове засідання щодо вже оскандаленої справи фатального побиття під нічним клубом зійшлось кількадесят осіб підтримки. Серед них і представники громадських організацій, і пересічні містяни. Не може вбивця при явних доказах вбивства, при оприлюдненому вже відеозапису, як він вбивав цю людину, не може він знаходитися під домашнім арештом. Це не є тією мірою покарання, яка повинна бути для вбивців. Від початку батьки забитого Сергія просили про тримання під вартою. Та для цього, кажуть, попри відео з камер спостереження забракло доказів. На той час, коли вперше обиралась міра запобіжного заходу, відео було ще не оглянуто і не признано речовим доказом. Сьогодні ж спливає ухвалений ще на початку грудня домашній арешт із носінням електронного браслету. Прокурор клопоче про його продовження ще на 2 місяці. Суддя таке задовольняє, хоч своє рішення озвучує так, що не чутно навіть у перших рядах. Тихіше, будь ласка, ми не чуємо. Тихіше, ведіть себе, будете чути. Настановити для того, що буде цілодобово домашній арешт із носінням електронного засобу. Ми залишите без змін, продовжити строк. Опісля засідання захисник підсудного повідомляє, загалом же обвинувачення в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень їх не влаштовують. Та й деякі травми, мовляв, Сергій міг отримати не від звинуваченого Іллі, тож клопотатиме про інше. Необережне вбивство. Чому? Тому що для того, щоб причинити тяжкі тілесні ушкодження, необхідний був умисел. Для того, щоб причинити, причини для цього, мотиви для цього, коли немає таких ознак для вчинення злочину, то тоді треба думати, який ж насправді був скоєний злочин. Злочин був, ми не говоримо про те, що злочину не було. Виключається можливість утворення всіх вищесказаних тілесних ушкоджень у потерпілого внаслідок падіння і положення, стоячи на площину. Раптом хтось із натовпу вигукнув, що підсудного напередодні бачили у розважальному закладі. Вони сиділи в кафе в самому уголочку. І от коли вони сиділи в уголку, от цей парень достав свій телефон і вирішив він зняти на камеру. І його друг побачив, що він знімає на камеру, підходить, отак вихватує телефон. Бросають на пол і ногою його п'яткою роздавлюють. Сумлінне виконання домашнього арешту ставлять під сумнів. Підсудного просять продемонструвати електронний засіб контролю. У того ні пари з вуст. Я маю право побачити? Ні. Чого? Чому? Ні, ну, чекайте. Ну, ви... Ой, ніхто нічого вам показувати не буде. Ви не вповноважені державою особами. Мати забитого до смерті хлопця мовчанки від обвинуваченого емоційно не витримує. Навколішки, стать перед тобою, убивце! Покажи, Олександрі! Покажи! Покажи мені! Покажи! Ти ж убив мою дитину! Покажи ж мені, як суди, як прокурори судять вас, убивців! Ні батьківські сльози, ні натиск громади обвинуваченого з його захисником не проймають. Активісти викликають поліцію. У присутності правоохоронців підсудний озвучує те, що повністю шокує присутніх. Ні, ніхто не видавав. Вам не видав. Значить, суд вас? Тихо. Ваш клієнт має бути в стороні. Тому що вони видали електронний браслет. Я не повноважений на це особу. Ще 1,5 години громада чекає на тих, хто все ж мав одягти на Іллю електронний засіб контролю. Звітувати приходить керівництво відділу поліції. Та відповісти на питання журналістів по суді ті не можуть. Припускають, що браслетів немає, а ухвала суду за 1,5 місяці, мовляв, могла взагалі до поліції не дістатись. На область 12 пар браслетів, і всі вони задіяні. Якщо вільних немає, що?
Ну, сейчас будем з'ясовувати. Які можуть бути? Ну, давайте ми з'ясуємо ці обставини. Що передбачає закон? Що має? Значить, він буде під домашнім арештом, і будуть працівники поліції територіально наглядати. Вони тоді наглядати, його були давно наглядати. Ну, домашнього арешту. Цілодобово? Ну, будуть наглядати. Проведемо службову перевірку. А якщо не загальними фразами, а нормально відповісти по суті, хто буде відповідати? Хто будуть винні, будуть відповідати. Уже ввечері рідним забитого хлопця повідомили, що скандалений електронний аксесуар на підсудного врешті одягли. Хоч переконатись на власні очі в тому знову не вдалося. За справу нині взялася і прокуратура. Про це у Фейсбуці у відповідь на питання журналістів повідомив керманич обласного відомства Сергій Овчаренко. Інформує, прокуратура ініціює службову перевірку за фактом неналежного виконання ухвали слідчого судді про домашній арешт підозрюваного. Також просять притягнути винних до відповідальності. А побитий у жорстокій розправі на дамбі ще за часів Революції Гідності фотокореспондент Ігор Єфімов подав апеляцію на виправдання єдиного підозрюваного. Відтак справою займеться апеляційний суд. Адвокати журналіста вважають, що суд неповно дослідив докази, наявні у справі. Тому у апеляційній скарзі Єфімов просить суд скасувати помилувальне рішення та ухвалити нове. За ним визнати підозрюваного винним у вчиненні кримінального правопорушення. Обвинувачення вимагає для правоохоронця покарання у вигляді трирічного обмеження волі. Додам, свою апеляцію незгоди з вироком подала і обласна прокуратура. Я обурений вироком цієї справи, тому що, вибачте мене, пройшло три роки розслідування, прокуратура щось розслідувала, був вирок, і що ми маємо в результаті? Ну, взагалі нічого. Витратили свій час, але ну, я не збираюся складати руки, звичайно, будемо боротися до кінця. На Драбівщині чоловік вирішив суперечку вибухом. 28-річний місцевий посварився з односельцем. Останній, як підвипив, прийшов на гостини з гранатою і почав погрожувати розправою. 41-річна співмешканка господаря хотіла захистити сім'ю і у стані афекту кинулася відбирати гранату. Унаслідок вибуху скло у вікнах розлетілося на друзки. Закривавлену в опіках жінку госпіталізували до тамтешньої лікарні. Підозрюваний – 33-річний атовець, який ще рік тому служив на сході. Саме звідти й прихопив на Малобатьківщину вибуховий сувенір – гранату РГД-5. Та такого фіналу, говорить, не планував. Постраждала проведе кілька місяців у лікарні. Підозрюваному ж світить до 15 років ув'язнення. Нині він під вартою. Пішов налякати хотів його. І вийшло так, що вона в мене випала з руки і зірвалася. Підозрювано затримано за місцем його проживання та доставлено до Дравицького відділення поліції. За вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 5 статті, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. На емоціях, але в пошуках компромісу. Цього тижня у Черкасах обговорили анонсовану забудову Соснівки. Майже півсотні містян у міськраді вимагали заборонити там будь-яке будівництво. До всього погрожували більш масовими і рішучими протестами. За аргументи ж у забудовників – потреба людей у квартирах і тотальне нинішнє засмічення території. Усі за і проти – слухали мої колеги. Підніміть руки. Не підтримує. Гвалт, гамір і обурення. Соснівська громада у залі міськради не приховує свого невдоволення. Люди переконані, забудувати хочуть зону історичного значення. А процес ухвалення рішень, мовляв, був непрозорим. Тож люди заявляють, жодних багатоповерхівок замість дерев бачити не хочуть. Максимум, на що згодні – лікувально-оздоровчі санаторії. А материться можна? Ні. Не стоїть. А другого від людей не услышиш. Ми вже стояли, ми вже мітинги проводили, я там папери покажу, мітинги проводили. Ну і що? Ну послухали вони, але ж ділянки вже поділені. Ви розумієте, головне питання, ділянки поділені, хвиля спаде, вони зараз прийдуть знову. Ми проти будь-якого будівництва, ми пропонуємо на місці Андріївської дачі зробити реабілітаційний центр або ініматоп. Хто і що саме зводитиме на оскандаленому будівництві, беруться пояснювати профільні чиновники. Мовляв, ділянки, про які йдеться, в оренді у приватників. Ті щороку сплачують за них до бюджету, а нині запропонували звести там житло для 4 тисяч черкащан. Та аби пропозиції будівельників втілились у реальні роботи, їм ще належить отримати схвалення екологів, археологів, виконкому та громадськості. Все було зроблено по процедурі. Вважаю, що саме тому, що у нас це було вивчено все на сайті, в соціальних сетях, тому зараз ми всі маємо можливість провести це обговорення. Тобто ніхто, скажімо так, не ховається тут, ні від громади ці плани.
Позиція міського голови Анатолія Бондаренка незмінна. Каже, останнє слово таки має лишитись за громадою. Давайте перестанемо спекулювати і писати у Фейсбуці чи на інших сайтах, що все забудовують, все відбирають, все не роблять. Ніяких забудов без позитивного висновку і без рішення громади не буде в Соснівці. Наостанок до слова стає представник забудовника, озвучує позицію підприємства. Містянам обіцяють повністю облаштувати якісну інфраструктуру. Натомість просить громаду дати заробити і будівельникам. Мовляв, на створення проєкту вже витратили 1,5 мільйона гривень. От ми приходимо до громади і до міста і кажемо, ми зробимо вам каналізацію за 50 мільйонів гривень, ми вам зробимо освітлення, ми вам зробимо прибирання, ми будемо все це робити, але дайте нам заробити ще й гроші. Виступ забудовника громадськість приймає з обуренням. Йти на компроміси з приватниками відмовляється. Майже двогодинні суперечки закінчуються резолюцією. Запропонований проєкт не підтримувати. Та остаточне слово ще буде за громадськими слуханнями. Їх призначили на 23 січня. Пляшки з гарячою водою, грілки та ковдри. Мешканці Черкаської п'ятиповерхівки майже тиждень замерзали просто у власних квартирах. І це у розпал опалювального сезону. Заведена понад півсотні років тому система опалення – ахіллесова п'ята будинку, бо не витримує нинішнього тиску і температури. Квартирний холод відчули і наші кореспонденти. Дивися раз, і тоді ще дві подушки. Оце таке, накриваюся. І це далеко на весь теплий арсенал пенсіонерки Галини Неліної. Десятки ковдр, светри та теплі шкарпетки. Так жінка рятується від лютого холоду у власній оселі. У квартирі ледь 15 градусів. Оце я так і сплю. Оце в цій куртці сплю, і в усьому цьому сплю, і усім цим накриваюся. Це неможливо. Я не уявляю, як це можна економити. Хай там 2 градуси, 3 градуси, чи скільки. Так що виморить нас, чи що? 16 градусів. Вчора у нас було 10-е, да? Вчора зафіксували 15. Тобто отак от температура у нас потихонечку знижується. Те, що температура у квартирах нижче норми, підтвердили й документально, каже вже пан Олександр. Він мешкає по сусідству. Рятуватись від холоду його сімейству не допомагає ні одяг, ні нові батареї. Через це вимушені відвозити 6-річного сина до родичів. Різдво, на вулиці було дуже холодно, в квартирі у нас було 12-13 градусів, ні до кого не можна було додзвонитися. Зараз знову почали ми активувати це питання. Зато приходять кожен раз, і у них фраза, як нас вже достав ваш дом. Ця п'ятиповерхівка спроєктована за старою радянською системою. Їй близько 60 років. Опалення проєктувалось тут для власної котельні. Згодом її прибрали, а будинок підключили до централізованої системи. Але нинішнього тиску і температури стара котельня не витримує, кажуть фахівці. Робимо переврізки, ставимо додаткові циркулярні насоси. Тобто намагаємося по-другому змінити саму систему. Это недорого, просто надо найти выход. Когда система была спроектирована совсем под другие параметры, то очень тяжело взять, зайти и переделать ее полностью по-новому. Реанімувати стару систему опалення взялись місцеві комунальники. Нині роботи на фінішній прямій. І вже за лічені дні, сподіваються вони, в багаторічній комунальній епопеї мають поставити крапку. Мешканцям поки лишається лише сподіватись на милість зими і на те, що морози спадуть. На екваторі тижня комунальники врешті звільнили мешканців заледенілої п'ятиповерхівки від холодної блокади. За кілька днів тепловики все ж реанімували старі мережі. Повідомляють, стовпчики термометрів у проблемних квартирах із 15 градусів зросли до 22 за Цельсієм. У Смілі владці зупинили фінансування лікарні. 2 роки тому профільне міністерство передало заклад на баланс міста. Цьогоріч тамтешні посадовці вирішили, що лікарня для їхнього міста зайва. І навіть спеціально не внесли її у перелік медичних закладів міста. Відтак медустанова лишилася навіть без права на державне фінансування. Як ваші справи? Все добре. А що у вас турбує? Валерій втрапив до стаціонару із запаленням легень. За 9 днів тутешні лікарі поставили його на ноги. Переповідає, прийняли його без зайвих питань, хоч за пропискою він мав проходити лікування у іншій смілянській лікарні.
Ну тут смілость, Смілянський район, я вам кажу, тут даже не в обіду сказано, із по городу то одна з лучших. Загалом же в Смілі три лікарні разом із цією спеціалізованою медико-санітарною частиною. Ще два роки тому вона підпорядковувалась безпосередньо міністерству. Потім заклад передали на повне утримання місту. Відтоді лікарня зазнала разючих змін. Із п'яти повноцінних відділень стаціонару посадовці лишили два – урологію та терапію. Ще дві операційні лишилися від хірургії. Сталася одна урологія, урологічне відділення, 30 ліжок. Тільки урологічні операції. А так оперували кожен день. Попри таку оптимізацію, палати тут не пустують. Хоча за цьогорічними змінами з 1 січня пацієнтів взагалі не має бути. Так вирішила Смілянська міськрада. Лікарню навіть не внесли у список міських закладів охорони здоров'я. Відтак і припинили фінансування. Самі ж працівники частини про це дізналися випадково кілька днів тому, коли замовляли у профільному відділі бланки для лікарняних. Нам повідомили, що в нас забрали населення, що був розподіл населення між закладами міста, що у вас немає населення. Ми вам ніяких ні лікарняних, нічого ми вам не дамо. Ні фінансування, ні населення, сказали, у вас немає. Річний бюджет медико-санітарної частини складає майже 13 мільйонів гривень. Гроші йдуть на зарплати понад 1,5 сотні працівників, на комунальні послуги та медикаменти. Частина коштів – державна субвенція. Останній більше не буде, адже Смілянський виконком не подав заклад у списки міністерству. Такі дії посадовців обурили навіть містян. Майже сотня осіб зійшлися на підтримку працівників лікарні. Зробимо все для цього, щоб воно перекриємо просто область. Нас не так же. Це нас тут прийшло 1/10. Всі збираємося, перекриємо все. У міськвиконкомі коментувати проблему, схоже, не налаштовані. Профільний заступник журналістів уникає. Радник же міського голови запевняє, міністерство передало Смілі лише приміщення лікарні. Медиків, упевнений, залишили собі. Нам передали на баланс здання, передали, а весь медперсонал числиться. Вони знаходяться всі на роботі, в МОЗі оформлені. Вони не міської ради. Шукати правду головний лікар медико-санітарної частини поїхала в міністерство. У самому ж МОЗі офіційно коментувати ситуацію відмовились. А в Черкасах із аптечних прилавків зник противірусний лікарський препарат Таміфлю. Медичний засіб застосовується у лікуванні вірусу грипу. Нині медикаменти є в наявності лише у спеціалізованих закладах і лише в обмеженій кількості, каже головний медик Черкас Олег Стадник. Та одразу заспокоює, вже до кінця січня у профільному управлінні чекають на нову партію ліків в Україну, а згодом і в Черкаси. Загалом, за орієнтовними підрахунками, лікування одного ускладненого випадку захворювання на грип коштує від 6 до 9 тисяч. Одна ж упаковка препарату Таміфлю коштує майже 600 гривень. Тим часом хворих на грип та ГРВІ у Черкасах меншає. Про це заявили у міському департаменті охорони здоров'я. Загалом в області рівень захворюваності на початок року перевищував епідпиріг майже на 20%. Нині ж кількість недужих, говорять лікарі, скорочується щодня. Більше, аніж удвічі, менше їх госпіталізованих. Та радіти додають, однак зарано небезпечний гонконгський вірус грипу ще не припинив циркулювати містом. Це все про основні події життя області у тиждень, що минає. Наша команда уже працює над наступним підсумковим випуском. До зустрічі за тиждень!